Ото твої чують по камерам. Тобто, взаємодія є, є спілкування. Інформацію отримуєте. Так, да? точно. Волинська область вона межує з республікою Білорусь. Визначено чітке завдання щодо підсилення наших оборонних спроможностей. Обійшов кожну позицію на цьому опорному пункті, поспілкувався з кожним стрілцем, гранатометником, кулеметником. Подивилися, що і як краще зробити для підвищення стійкості оборони, а також для покращення вогневого ураження. Ці хлопці вони повернулися з виконання завдань на сході. Там, звісно, була інша обстановка, бойова обстановка, щоденні обстріли, щоденні ближніжні стрілецькі, бої. поспілкувався з ними і з ними говорив, що зараз ситуація тут вона контрольована, спокійна, і є час для того зробити якісніше. Вони мають бойовий досвід і на Підставах цього бойового досвіду можуть подивитися, що зробити так, щоб коли дійсно рівень загрози збільшиться, вони опираючись на оборони позиції свої, не пропустили ворога в глибину. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!